Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Національні галузеві академії наук сьогодні є потужними науковими центрами, осередками галузевої науки, які в координації з Національною академією наук здійснюють наукове супроводження економічного, соціального, державного правового розвитку України. Сьогодні ми поговоримо про роль Національної академії правових наук України в законодавчому забезпеченні державного будівництва, адаптації правової системи України до вимог Європейського Союзу та підготовці майбутніх фахівців в умовах військового часу. Наш гість – член президії Національної академії наук України, президент Національної академії правових наук України Олександр Віталійович Петришин. Вітаю, Олександр Віталійович. Дякую, дякую. В наступному році виповнюється ювілей Національної академії правових наук. І ця академія, я постійно пам'ятаю, як вона створювалася, постійно пам'ятаю про це, що вона створювалася як такий науково-правовий заклад, як головна база розвитку правових наук в Україні, як організація, яка дає всі можливості в юридичному плані супроводжувати державне будівництво, вдосконалення законодавства України, тобто яка сприяє державотворенню країни. Зараз, звичайно, дуже складний час настав, і враховуючи, що і Академія наук, і штаб-квартира сьогодні головна знаходиться в Харкові, і багато інститутів Національної академії правових наук саме розташовані в Харкові. І взагалі є, на жаль, багато є складнощів в роботі будь-якої організації. Скажіть, будь ласка, як сьогодні відбувається діяльність академії? Що вона сьогодні уявляє? Які головні проблеми ви відчули за цей час? Дякую за такі питання. Я теж хотів би сказати про те, що ця академія, Академія правових наук України, тепер Національна вже Академія правових наук України, вона була створена як унікальна організація. І створена була якраз за ініціативу харківських вчених. Перш за все, це вчені Національного університету імені Ярослава Мудрого, як тоді називалася Харківська юридична академія. Так. І потім була створена така ініціативна група, яку очолював Василь Яковлевич Тиці, ректор Національного університету, академік академії. Національної академії, Академії правових наук. Герой України. Да, Герой України, видатна постать, без всякого сумніву, який, до речі, був і першим президентом, і довгий час був президентом Національної академії правових наук. Потім ця ідея була поширена по всій Україні, що теж немаловажно, це треба теж зрозуміти, що це не був такий чисто регіональний проект, хоча ідея була в Харкові. Потім була адаптована ця ідея по всіх регіонах України, і зрештою утворилася академія спочатку як громадська організація, а в 93-му році, знову ж таки, рішення було прийнято на рівні парламенту, Верховної Ради, на рівні президента, і як результат президент видав указ про створення такої академії. Дійсно, так як ви і підкреслюєте, це головна ідея була в тому, щоб об'єднати зусилля правознавців, оскільки новий статус держави, ті завдання, які поставили перед державою, саме державотворення потрібно було творити. Так, да, це ж початок народження, так, фактично, незалежної країни. Так, і потрібно було от забезпечити і законодавчо, і концептуально ці всі процеси забезпечити. Ну, у всякому разі, нова Конституція України була написана за якомога більшої такої участі. Просто, да, так. І більшість цікавих статей народилася саме завдяки консультаціям з правниками юридичними. Я більш того скажу, ключові моменти навіть конституційного договору з'явилися в стінах саме Академії правових наук.
Так, це була така дуже важлива була подія і дуже такий був вдалий хід, коли було зрозуміло, що минула конституція вона вже не зовсім відповідає реаліям сьогодення, а до написання майбутньої конституції має пройти певний термін. Так, не можна писати конституцію, зрозуміло, сходу. І тоді це була дуже гарна ідея, і вона була реалізована цього конституційного договору. Там ж, власне кажучи, самому конституційному договорі було записано про те, що він приймається до прийняття майбутньої конституції. Причому через рік, якщо не буде прийнята конституція, конституційний договір денонсується автоматично. Так. Країна залишається без конституції, і це примусило тоді депутатів провести ту відому ніч в парламенті, щоб врешті-решт прийняти конституцію. Так, це як м'якше трошки сказати, стимулювало депутатів, стимулювало не тільки депутатів, а й всі органи державної влади для того, щоб прийняти конституцію. І взагалі, на самому початку формування незалежної державності був такий період, десь, можливо, років, я б сказав так, років, мабуть, 15-20, коли взагалі ні один законопроект не обходився без участі Академії правопису. Тобто ваш експертний висновок був обов'язковий, обов'язковий на всі. Да. Що змінилося з того часу? Да. Ситуація трохи змінилася. Знаєте, я б сказав так, і до сих пір наші експертні виставки, наші паради є такими, знаєте, переконливими. Це без всякого сумніву. Це різних органах державної влади розцінюється і на сьогодні як номер один, як найбільш така авторитетна думка з цього приводу. Але то був час, коли дійсно, як от ми з вами говоримо, це було абсолютно обов'язково. На жаль, сьогодні це не є абсолютно обов'язковим, але переконливим поза всяким сумнівом. Ні одне, більше того, я вам скажу, не тільки такі органи, які безпосередньо займаються державотворенням, але навіть, скажімо, судова влада, наші члени академії, академіки, члени-кореспонденти у всіх науково-консультативних радах і Верховного суду, і адміністративного суду, і господарського суду, і конституційного суду, всюди є наші фахівці, які безпосередньо приймають участь в цих питаннях. І дуже рідко так буває, абсолютно, що коли кажуть так, що не буде посилання на наші висновки. Це як виключно. Да, і це стосується експертних рад при судах. Так, так, де так. Ваші провідні фахівці беруть участь, це дійсно це відомо, і слава Богу, що це є, тому що проблема правової системи сьогодні. Це особливо в контексті наших. І останній заклик Європейського Союзу зробіть праву державу. Так, це так. Я думаю, що це абсолютно неможливо без активної ролі вашої академії. Знаєте, навіть колись була така цікава, такий цікавий був епізод, коли знаєте, депутати ж різні, і фракції різні. І були такі певні настрої, що от, а от типу, чим ви займаєтесь? Знаєте, і після того, як я розказав, чим ми займаємося, сказали, а що ж тоді роблять усі інші? Ні, ну коли сам факт задається таке запитання, це означає, той запитує, взагалі не розуміє, нічого так. Не розуміє в правовій системі, і йому треба ще навчатися. Так. Ну я вам таку цифру наведу, от, за минулий 21 рік, тобто в таких умовах. Давайте торкнемося саме останнього часу, тому що це настільки великі виклики вже були в 21 році, а зараз цей період, я вже не говорю, ми окремо зараз, я думаю, що будемо обговорювати. Які ключові закони, які кончені потрібні державі, з'явилися фактично під вашим диригуванням, науковим супроводом, чи як завгодно можна сказати? Ну, я вам скажу, от, знову ж таки, за 21 рік було надано нами, було нашими інститутами, було надано 170 наукових таких висновків, серйозних. В принципі, ми даємо висновки по різних питаннях, а по таким ключовим законопроектам 170, це, ну, якщо так порахувати, це десь приблизно один висновок за два дні. І наші фахівці з наших різних інститутів працювали десь приблизно так 300 робочих груп, які були створені в Україні. Незважаючи на те, що в нас взагалі цих інститутів не так багато. У нас всього 7 інститутів, але тим не менше, в такому щільному режимі, от особливо з комітетами Верховної Ради, з комітетами правоохоронної діяльності, з комітетами правової політики, дуже щільно ми співпрацюємо. І буквально, ну, от, скажімо так, раз на два тижні в минулому році приходив на Академію правових наук лист вдячності
чи від голови цього комітету, чи від іншого комітету, чи від голови комітету по науці і освіті, до речі. От це цікаво. Скажіть, будь ласка, галузевий комітет з науки і освіти, комітет, який займається економікою, промисловою політикою. Ваша роль в роботі цих комітетів і ваш вплив в чому полягав останні рік-півтора? Останніх рік-півтора, я вам скажу так, що всі ці законопроекти, які приймалися на розвиток того знаменитого закону, до якого ви долучалися, закону про науку і про науково-технічну діяльність, а саме закони про вищу освіту, про передфахову освіту, передвищу освіту, всі вони проходили так чи інакше через нас. Були навіть у вас народжувався закон про науку перший. Так, так. В нас, стінах, Василь Якович, ми знаємо, що яку велику роль зіграли в тому, щоб цей закон був прийнятий. І яким був цей закон величезним стимулом для розвитку взагалі, для становлення навіть і для розвитку науки в Україні. Були такі часи з головою комітету по науці і освіті, інноваціям, як він зараз тепер називається, були такі часи, вони зараз би залишилися, якби не така складна ситуація, що склалася, коли голова цього комітету мені прямо говорив, що Олександр Віталійович, без вашого заключення ми рішень по законопроектам, які стосуються науки і освіти, приймати не будемо. Тому вас дуже просимо вас, включайтеся в повній програмі, і ми дійсно дуже швидко, оперативно і, головне, кваліфіковано реагували на ці питання. А є приклади такі, скажімо, чи очікуєте ви таких прикладів? Ну, в чомусь, як раніше це було, народжується ініціатива в колі науковців, скажімо, в стінах наших академій, а далі, звичайно, законодавчі ініціативи оформляються через міністерство, що не зовсім гарно, тому що міністерство, коли починає узгоджувати, то викреслюється все гарне. Особливо Міністерство фінансів, так, і Міністерство юстиції все викреслює. Але якщо це виходить із кіл депутатів, вони згідні з таким проєктом, ваша рекомендація для розгляду комітетом з питання освіти, науки, інновацій, наскільки вона важлива і береться до уваги? Такі приклади були? Є багато таких прикладів, і особливо, можливо, до кінцевого результату не завжди доходять наші висновки, це теж треба розуміти. Така ситуація, на те він і парламент, там ці політичні фракції, амбіції, без сумніву, але основні положення, особливо концептуальні положення, от, скажімо, в плані відпрацювання якихось засад, скажімо, понятійного апарату, взагалі, щоб закласти такі підвалини для розуміння цього закону, це завжди ґрунтується, чи, скажімо так, як правило, це ґрунтується на наших листах. І береться до уваги. Так, так. Зараз дуже так розглядається як велика проблема – це підготовка майбутніх кадрів з різних причин. Перше – це обмеження офлайн-навчання. Так. Це вимушена міграція студентів всередині країни. Це еміграція молодих людей спочатку, на перших часах війни. Як ви бачите зараз взагалі розвиток цієї проблеми? І що робиться зараз вами, тому що без того, щоб не мати майбутніх кадрів молодих в правовій науці, думати про майбутню правову науку неможливо? Важко, і не тільки про правову науку, а взагалі про державу. Планувати якісь напрямки розвитку держави важко, безперечно, без юристів. Можливо, що юристи там, скажімо, тут є і політичні мотиви, але оформлено, але в законодавчому варіанті воно все має бути, звичайно, зроблено за допомогою юристів і за допомогою правової науки. От, скажімо, юридична, Національний юридичний університет, тобто, як раніше, Академія Мудрого, юридичний факультет Київського університету, Одеський юридичний інститут, інші центри, юрфак Харківського університету. Як ви зараз, ваш зв'язок, безумовно, з ними є, яка ситуація там? Наскільки вона сьогодні обмежила наші можливості щодо підготовки майбутніх кадрів? Ну, я це питання би розділив би на дві складові, скажімо, в загальному плані.
Тут я б сказав так, що великих змін, таких негативних таких тенденцій особливо немає. Чому? Тому що, скажімо, Київський університет, юридичний факультет, потім і ті, які знаходяться далі на захід від Києва, там ситуація стабільна. Не порівняно. Але що стосується, скажімо, тих, які там залишилися, як зараз, на жаль, кажуть, в прифронтових цих містах, великий, на жаль, ситуація, звичайно, складна. Хоча, з іншого боку, от я вам можу відповідально заявити про те, що, наприклад, національний, як зараз, університет імені Ярослава Мудрого працює. Працює на, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах, працює на повну потужність. Зараз якраз завершується сесія, правда, в режимі онлайн, без сумніву. Але, тим не менше, викладачі всі на місці, викладачі, якщо навіть не в самому місті Харкові, то в дистанційному режимі і проводять і заняття, і приймають екзамени, і студенти всі, ну, хто в Харкові, хто на території України, навіть ті, хто за межами України, вони здають екзамени. Більше того, до такого позитивної, я б сказав, риси зараз проходить, без сумніву, процес такої модернізації юридичної освіти. От, наприклад, знову ж таки, про університет Ярослава Мудрого, то в нас була така спільна кафедра, називалася, де я був за сумісництвом, був завідувачем кафедри, це кафедра теорії і філософії права. Зараз цю кафедру розділено на дві частини і буде окрема кафедра прав людини. Тобто освіта модернізується, йде такий пошук, ну, з великої міри він і такий вимушений пошук, але тим не менше йде пошук по таких оптимальних формах. Особливо, коли людини зараз, скільки людей зараз лишаються житла, можливості працювати, скільки втрат в соціальному плані. Да? Ну, це зрозуміла річ. Так, да. Або, скажімо, от зовсім недавно, десь буквально от рік-півтори тому назад, в університеті Ярослава Мудрого було створено, завжди була одна кафедра міжнародного права, і вона така була, така кафедра, яка вела курс міжнародного права один семестр і залік. Ну, ми з вами знаємо, що таке один семестр і залік, це зрозуміло. Ну, так, щось умовне. Так, щось десь було, але не зовсім. А тепер от в університеті Ярослава Мудрого є три кафедри міжнародного права. Є кафедра міжнародного права, є кафедра європейського права і є кафедра міжнародного приватного права. Тобто, я хочу знову ж таки підкреслити, що йде модернізація юридичної. Це дуже важливо, що одна дипломатична академія ніяк не вирішує цих питань. І вона вже вирішує їх потім вже. Так, і міжнародне право якраз сьогодні потрібно. Щодо майбутніх мирних переговорів, будемо сподіватися. Щодо наших мирних угод, наших планів щодо міжнародної інтеграції і так далі. Це дуже важливо мати наукову базу. Більше того, Володимир Анатолійович, я можу вам сказати, що от я приймав участь в багатьох нарадах, от в Міносвіти, і які проводив цей комітет з науки, освіти і інновацій. В нас на сьогоднішній день є досить такий гострий дефіцит якраз кадрів, от як ми з вами сьогодні говоримо, кадрів юридичних в сфері міжнародного якраз права. І тому це така обґрунтована позиція. Ну і знову ж таки, наскільки я знаю, від на інших, а ми дуже активно співробітничаємо з іншими юридичними факультетами по всій Україні. Зараз йде модернізація освіти і на цих факультетах, і особливо, знову ж таки, в плані міжнародних зв'язків, грантової підтримки, Erasmus Plus системи, коли наші студенти їдуть, наприклад, в інші країни на курси, там на семестри. Це дуже така поширена на сьогоднішній день практика. І за цим, до речі, перспектива якраз і полягає в цьому. Багато хто пов'язаний з парламентом, ну, апарат парламенту, юридичне управління, перш за все. Я не знаю, скільки парламентарів зараз члени академії, але точно знаю, що членом академії, член-кореспондентом давно вже є спікер парламенту Руслан Стефанчук. Скажіть, будь ласка, враховуючи, що це зараз не обов'язковість експертизи, наскільки органічно, неформально у вас є сьогодні співпраця все ж таки головним законодавчим органом? Ви задали саме головне питання, про яке ми сьогодні опікуємося. До речі,
Руслана Олексійовича Стефанчука вже не зовсім недавно було вибрано і академіком академії правих наук. Вибачте, я да. Так, і пропустив. Да, і депутати є члени нашої академії, але це такий напрям роботи дуже надзвичайно важливий. У всякому разі, от саме під його головуванням було зараз. Ми всі намагаємося реалізувати дуже таку, знаєте, можна сказати, вже таку давню нашу мрію. Ще років, мабуть, з 20, а може, з 25 назад, знову ж таки, в нас в Харкові зародилась така ідея розробити таку, як ми так гарно називаємо, конституцію законотворення. Тобто навести в цьому процесі законотворення якийсь юридичний такий порядок, певні процедури, певні механізми, які би спонукали з одного боку до плідної праці. Якось хаотично часто йде законодавчий процес. Та. Ну, ви були багато депутатом. Треба робити все. Да, роки, ви знаєте цю ситуацію. І от якраз от Руслан Олексійович Стефанчук поставив перед собою таку мету – довести, зрештою, цю ідею до реалізації. І більше того, цей закон про правотворчу діяльність, так він називається. Я вже кажу закон, чому? Тому що він був навіть прийнятий в першому читанні. Зараз готується він до другого читання вже, до такого прийняття остаточного. І якщо цей закон буде прийнятий, я думаю, що він буде прийнятий, бо дуже багато туди було закладено ідей і багато зусиль було на це потрачено. Він має якраз на меті от змінити цю ситуацію. Так, тобто це буде правила гри для всієї держави, як відбудовувати системно правову систему України. Так, так. По-перше, це правила гри для самих депутатів будуть. Тобто тепер не можна буде так. Ну і ініціатором дуже часто виступає Кабінет міністрів і так далі. Так. І тут якраз... І по-друге, от як ви відмітили, це будуть і правила гри для інших суб'єктів на правотворчій діяльності, тому що там будуть буде вирішуватися питання про законодавство, про співвідношення різних нормативних актів, про, наприклад, співвідношення закону, там і указу президента, співвідношення закону і постанови Кабінету міністрів, і наказу міністра, наприклад. Тобто багато буде питань вирішено. Тобто нормотворче і регламент. Регламентні, нормотворчі документи, тобто законодавча база в широкому смислі, як створюється. Так, так, так. І ще дуже важливий є момент, про який ми зараз вже не раз згадували, це щодо експертизи за ініціативою Академії правових наук і за ініціативою нашого академіка, голови Верховної Ради. Туди в цей законопроект включена норма про те, щоб зробити Національну академію правових наук, а також інститут імені Корецького Національної академії, без сумніву, включити їх прямо в текст закону, як в якості таких установ, які повинні надавати обов'язкову наукову експертизу. Це було б дуже чудово. Так, я би ще порадив, ви знаєте, включити в цю систему і інститут нашої економіки і права, який з Донецьким. Особливо з економічних. Питання законодавства в економічній площині, вони дуже потужні. Вони просто, я переконувався, і роль цього інституту дуже недооцінена. І, можливо, треба обов'язково це зробити. Якщо так ми ніби ставимо це питання, я попробую теж переконати в тому, щоб ми ще прямо безпосередньо включили в текст закону і цей інститут. Тому що це зовсім буде інша картина. Тобто законопроект не піде далі до розгляду, якщо не буде експертизи від цих установ. Можна навіть, знаєте що, вибачте, що таке про деталі ми говоримо. Так, да, це, можливо, не всіх торкається, але я думаю, що багато саме наших глядачів знаходиться в тій сфері, яка цікавна, як буде просувати законодавчий процес. Можна просто в текст написати профільні установи Національної академії наук України. Так, так. І все. Так. І тоді якраз попадають ті організації, тому що деякі законодавчі норми можуть йти, скажімо, від Інституту економіки і прогнозування, від інших організацій, які просто зроблять більш такими комплексними підходи до підготовки такого законодавства системного, про яке мова йде в цьому законі. Так, так. До речі, в свій час були парламентські слухання спеціальні, проведені на цю тему, цю тематику. Тоді, щоб прив'язати до часу, я так пам'ятаю, тоді, коли міністром освіти і науки була Гриневич.
От. І саме тоді було прийнято, ну, постанова, ну, вона не постанова Верховної Ради, але постанова, от, яка оформлювала рішення парламентських слухань. І ви мені от, нагадали про це, і це дуже було правильно зроблено. Туди, до речі, були включені. Така була ідея, про яку ви от зараз ви сказали. Тобто включити в якості експертних організацій установи Національної академії наук і Академії правових наук. Але, на жаль, от в силу цих усяких політичних різних змін, потім ця постанова загубилася. Ні, ну рішення парламентських слухань ми знаємо, що вони, акція проводиться, на жаль, цей день це багато шуму, на другий день все забувається. Хоча ми постійно наполягали на цьому, і постійно нагадували ми про це, але воно якось пройшло. Ніби так. Ми всі дуже так напружено чекали, чим завершиться процес. Він завершився щодо прийняття України кандидатом в члени Європейського Союзу. І особливо того моменту, які умови будуть висунуті в Україні щодо такого кандидатства і майбутньої надії членства в Європейському Союзі. І звертаю увагу, що правові проблеми, проблеми правової системи, судової системи стоять на першому плані, буквально на першому плані. Чи змогли ви пояснити, чому так і що зараз робиться для того, щоб виконати ці умови? І спікер парламенту, про якого ми вже згадували, вже називав ці пункти і можливості виконання. От, будь ласка, щоб всі зрозуміли, що нам треба виконати і наскільки це реально? Ну, я вам скажу так, що я підтримую цю думку вашу. І взагалі це такий, я б сказав, такий ментальний стандарт. Зрештою, всі ці проблеми пов'язані з вимогами щодо вступу до європейської спільноти, якщо так максимально їх узагальнити, зводяться до одного, до функціонування права, до верховенства права, до панування законності, що закон є закон. Так. І відсутності корупції. Так, це, ну, дві речі, які постійно звучать. Ну, якщо панує закон, то відсутня тоді корупція, звичайно. І це така серйозна вимога. І дуже приємно, що, от мені особливо приємно, тому що ми вже з різних сторін підходили до цієї проблеми. І знову ж таки, нарешті зрозуміли, що той важель, якщо ми зрушимо цим важелем цю систему, то ми тільки тоді ми досягнемо цього результату. І це не випадково, що якраз вимоги щодо, навіть це вимоги щодо кандидатства. Ще потім будуть вимоги щодо членства. Це будуть інші вимоги, ще складніші вимоги. А поки що вимоги щодо кандидатства, і от Руслан Олексійович, академік нашої академії, голова Верховної Ради, якраз сказав про це, що ці вимоги щодо кандидатства ми повинні виконати до нового року. Тобто залишилось там півроку буквально. Скільки це прийняти законів? Сім вимог. Ну, законів прийняти багато потрібно. І не тільки законів. Там і закони, і підзаконні акти по дуже багатьох напрямах. Але перша вимога – це забезпечити повну реалізацію конкурсного відбору в судді Конституційного суду. Ситуація в чому? Особливості ситуації полягає в чому? В тому, що на сьогоднішній день ця процедура реалізована від такого суб'єкта призначення, яким є президент. Там три суб'єкти призначення. І от що стосується президента, тут ці всі вимоги, можна сказати, на сьогоднішній день дотримані. Тобто там реально є, створюється окрема конкурсна комісія. В цю конкурсну комісію входять і провідні фахівці вітчизняні, і зарубіжні фахівці. Тобто це конкурсна комісія, яка проводить свою роботу в такому режимі або реального часу, раніше реального часу, зараз, можливо, там якісь будуть онлайн-процедури, але тим не менше це реальний конкурс. І конкурс в значній мірі може бути навіть з такими, знаєте, непередбачуваними чи не зовсім передбачуваними результатами. Бо це конкурс, на те він конкурс. Але, на жаль, коли приймали так ці рішення щодо конкурсного цього порядку, від з'їзду суддів обов'язки конкурсної комісії були покладені на сам з'їзд суддів. Ну, це...
Це ми розуміємо, що це не зовсім те, тому що все-таки свої люди домовляються. Так, професійний якось, відбір це трошки інше. Це інша ситуація. Але просто коли судді обирають своє середовище кандидата, то вони обирають професіонала. Так, це добре. Ні, це добре, але все-таки от цей якийсь фільтр професійний повинен бути. Тобто спочатку вони повинні пройти цей фільтр, а потім, звичайно, судді обирають, то сумнів немає. І так само така ситуація не зовсім вдало склалася від парламенту. Тобто функції конкурсної комісії були покладені на комітет парламентський. Ну це лобіювання своїх колег через там це політизація процесу, а тут така надмірна. Звичайно, що там без політики не обійтися, але надмірна це політизація. Надмірна політизація правової системи це дуже погано. Не може бути впливу політичного на праву систему. Це головна і вимога, до речі, Європейського Союзу. І от якщо ми доб'ємося от такого стану, що буде реально функціонувати ця конкурсна комісія, це є от, в дійсності, це є оця сама головна, скажімо, вимога номер один, яку зараз нам пред'являють для того, щоб нас визнати вже остаточно кандидата. Складно пройти, але будемо сподіватися. Складно пройти, але от вчора я уважно слухав інтерв'ю Руслана Олексійовича. Тут така складається вже на сьогоднішній день ситуація, що вже просто немає іншого виходу. Можливо, складно, але це треба зробити. Да, всі погодяться. Зараз велика проблема взагалі суддівської системи, об'єктивного суддівства є. І воно... Це одна з найважчих тем у нас в країні. І ви знаєте, ще я зверну увагу, ви безумовно професійно це, мабуть, вже дізналися, там, проаналізували про це. Це конференція в Лугано, конференція донорів майбутнього відновлення України. Там також мова йшла про правову систему України, коли вже обговорюються ті фонди, які можуть бути спрямовані на повоєнне відновлення України. От наскільки ви бачите там ключові моменти, які саме в цьому питанні повинні бути, і в тому числі вже реальному національному плану дій, який майже вже сформований в Україні? Так, створена така комітет, який має займатися питаннями відновлення України. До речі, в цей комітет теж входить багато наших членів академії, особливо в тій частині, яка буде стосуватися науки, освіти. Це перш за все те, що нам близько. А взагалі-то, знову ж таки, ми піднімаємо тут таку саму чи подібну проблему, що до тих пір, поки не будуть відпрацьовані ці правові механізми, прозорі, зрозумілі, відповідальні, буде зрозуміло, яким чином ці відновлювальні процеси будуть йти. Фінансування, це ж величезне фінансування буде, чому фінансування з боку донорів. От, тому і донори, і ми, як держава, зацікавлені в тому, щоб це було максимально зрозуміло, максимально прозоро, і ми могли відзвітуватися про кожну потрачену гривню з цього приводу. Але, знову ж таки, це можна зробити тільки єдиним способом, відомим способом – це функціонування системи права, правопорядку і, знову ж таки, суди. Тому, знову ж таки, не випадково, знову зараз піднімається питання про завершення судової реформи, яка не була в повній мірі завершена. Знову ж питання про Вищу раду правосуддя. Ви знаєте, що зараз там були дещо загальмовані ці процеси, там були свої причини. Але, тим не менше, ми теж приймаємо в цьому участь, і я так сподіваюся, що ми відіграємо позитивну, я маю на увазі Академія правових наук, відіграємо в цьому процесі позитивну роль, оскільки там є окрема квота від з'їзду навчальних і наукових установ юридичного профілю. І так випало, там ці з'їзди проводяться почергово. От вони були, ці з'їзди, в свій час були в Одесі, були в Києві ці з'їзди, а зараз цього року цей з'їзд проводить якраз Харків, проводить Національна академія правових наук. І що такого, знаєте, характерно в цьому сенсі, що якраз ми, ну, я не хочу сказати, що тільки ми, але ми намагаємося дотриматись максимально цих вимог
законності, прозорості, передбачуваності, правової визначеності верховенства права. І я думаю, ми досягнемо в цьому плані позитивних результатів. У всякому разі, від цього з'їзду у нас будуть обрані достойні, відомі юристи, фахівці от в такому сенсі. Ви зараз говорили, мені здається, більш широко про такий правовий конструкт України, і в ньому ми тільки зараз фактично торкалися в нашій бесіді, тільки з'їзду суддів, різних інституцій, які відносяться до формування наших правових органів. Але в правові органи входять ще і наша поліція, Служба безпеки України, це наші антикорупційні, велика кількість організацій, НАБУ, САП і так далі. Піднімається питання щодо реформи цих систем і можливої, тому що все ж таки через певний час можуть бути зроблені висновки, наскільки ефективна та чи інша установа діє і чи можливі реформи вдосконалення цієї системи загальної. І яка роль в цьому, чи вже вона є, чи може бути Національна академія правових наук? Ну, я так сказав би про дві речі, як мінімум. Перше, це стосується того, що при всіх таких поважних цих органах є такі самі науково-консультативні ради, а може вони там по-іншому, можуть трохи по-іншому називатися, але вони є ці ради. Є ці ради, і в цих радах є фахівці-юристи, в тому числі і наші є фахівці від Національної академії правових наук. І от через цих фахівців ми намагаємося в такому позитивному плані впливати на ці процеси, в тому числі на процеси вдосконалення діяльності цих органів. Це перше. А друге, знову ж таки, ми відповідно до своїх і завдань і компетенцій, ми намагаємося впливати на ці процеси через законодавство. Через законодавство, через удосконалення законодавства, через те, щоб внести зміни, наприклад, до кримінального кодексу, до кримінально-процесуального кодексу. Адже всі ці органи вони мають своє місце от саме як учасники процесу розслідування або судового процесу. І таким чином, ну от зокрема, я наведу саме такий, може, актуальний приклад зовсім недавньої ситуації, коли були внесені зміни в кримінально-процесуальний кодекс щодо збільшення термінів тримання не під вартою досудового такого дата. Але зараз вже є новий законопроект про те, щоб скасувати оці великі терміни. Там був великий дуже термін, якщо не помиляюсь, десь 9 діб було. Це дуже багато. От. І в тому числі це за наполяганням от нашого інституту. У нас дуже такий і поважний, і потужний інститут, який займається проблемами саме кримінального права. Він знаходиться, до речі, в Харкові. Це інститут вивчення проблем злочинності імені Сташеса, так його останнім часом його ім'я це присвоїли цьому інституту. І от в тому числі вони теж, коли ці зміни приймалися до кримінального процесуального кодексу, вони звертали увагу, що це не обґрунтовано таке збільшення цього терміну. І активно вони над цим працювали і намагаються вплинути на ці процеси. Тобто, знову ж таки, якщо йдеться про нашу участь, то це наша участь в основному через законодавство. Через зміну законодавства, через зміну цього статутного законодавства, через зміну законодавства про створення цих органів і таке інше. Тобто, ми не знаходимося в стороні від цих проблем. Мені здається, навіть в такій нашій короткій бесіді просто ви окреслили повну картину тої активності в різних напрямках, які є сьогодні, відбувається взагалі в середовищі нашої Академії правових наук і великої кількості завдань, які стоять буквально цими тижнями, місяцями, і я вже не кажу про цей рік, дай Боже виконати, як кажуть, ці плани. І велика надія, що наша правова система дійсно буде базуватися на науці, на створеній фахівцями від науки, провідними фахівцями. І тоді ми дійсно отримаємо правову державу.
Я думаю, у нас буде багато ще приводів зустрітися. А зараз я можу тільки подякувати за дуже цікаву і глибоку розмову. Дякую. Дякую вам. Також сподіваємося, що ми не тільки витримаємо наша правова система, а й те, що ми будемо розвиватися далі. Оскільки правовий вектор, європейський вектор, це в першу чергу, знову я хочу підкреслити, це право, це правова система, це закон, який є обов'язковим для всіх. Дякую вам. Шановні колеги, це була розмова з президентом Національної академії правових наук України Петришиним Олександром Віталійовичем. Думаю, що ви відчули, наскільки велика кількість завдань стоїть для побудови справжньої досконалої правової системи України, без якої ми не зможемо говорити взагалі про справжнє державотворення і побудову сильної правової держави. Я дякую всім за увагу і нагадую, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам, ставте лайки і будемо регулярно з вами, як і раніше, зустрічатися. Дякую за увагу.